Слава Ісусу Христу, ви дивитеся живе телебачення, і я вас вітаю із Вільнюса, зі столиці Литви, країна, яка безпрецедентно допомагає Україні, яка зараз бореться з російським агресором. Десятки тисяч біженців знайшли новий притулок і місце проживання у Литві і, зокрема, у Вільнюсі. Тут також працюють повноцінні українські школи для дітей, які навчаються тут протягом цілого тижня рідною мовою. Ми тут сьогодні разом із нашим главою і батьком Української греко-католицької церкви Блаженнішим Святославом. Блаженніший Святослав у Вільнюсі з нагоди 400-ліття мученицької смерті святого священомученика Йосафата, великого святого нашої церкви, співзасновника Васильянського чину. Які вас багато, які ви всі гарні. Вас вітаємо, складаємо вам вітання до землі. Я дуже-дуже дякую. Дякую, що потрудилися приїхати так гарно з діточками. Буде мати кілька дуже гарних днів. Блаженніший Святослав свій візит до Вільнюса розпочинає з молитви у справді знаковому місці, в каплиці Остробрамської ікони Богородиці. Це чудотворна ікона, важлива для всієї Литви, як святиня Ченстоховська у Польщі чи Зарваницька ікона в Україні. Що цікаво, вона розміщена, як ви бачите, не у храмі, а в спеціальній каплиці над брамою, так званою Острою брамою, яку колись звів князь Константин Острозький. Благодать Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духа, нехай буде з усіми вами. І з Духом Твоїм. Вгору піднесім серця. І несли до Господа. Благодарім Господа. Найсвятішому місці Литви, перед чудотворною іконою Остробрамської Богородиці, ми тут, у Вільнюсі, розпочинаємо святкування 400-річчя мученичої смерті святого священомученика Йосафата, властиво того, хто розпочав свій духовний шлях на вершину мучеництва саме тут, цій обителі, яка знаходиться буквально кілька кроків звідси. Розпочинаємо цей візит, душпастицький візит у часі війни до зболеного українського народу, який силою військових обставин опинився тут, на цій литовській землі. Тут, на тій острій брамі, якось так по-особливому зустрічається минуле, сучасне і майбутнє. Якщо вдивлятися в минуле, ми знаємо, що ця остра брама – це є залишки фортифікаційних споруд міського муру, давнього міського муру міста Вільнюса. Але ця Богородиця і навіть назва цієї брами, єдиної, яка залишилася, пов'язана з іменем Костянтина Острозького, який властиво і збудував цей монастир Святої Троїці, цей храм. Але подія, задля якої все це сталося і було збудоване, є теж дуже унікальна. 1514 року Костянтин Острозький, який очолював спільне військо українців, литовців, поляків, розгромив величезне російське військо, яке тоді налічувало, як кажуть історики, 80 тисяч. А з нашого боку було від 15 до 30 тисяч війська. І саме на честь цієї унікальної перемоги і повстав цей фортифікаційний і духовний комплекс тут у Вільно.
У перший день візиту блаженніший Святослав зустрівся з прем'єр-міністром Литви Інгрідою Шимонітер. Доброго дня, екселенція! Учасниками зустрічі були також римокатолицький архієпископ Вільнюса Гінтерас Грушас та голова пасторально-міграційного відділу Української греко-католицької церкви владика Степан Сус. Ключовою темою зустрічі стали українські біженці, які знайшли прихисток у Литві. Сьогодні у Литві знаходиться близько 70 тисяч українців, вимушених переселенців війни. Дуже важливо підкреслити, що в Литві немає ніяких таборів для біженців. Країна, населення якої складає 2,5 мільйони, прийняло усіх наших братів і сестер з України з відкритими серцями, своїми відкритими домівками і з розпростертими руками. Сьогодні намагаються все зробити, щоб українські жінки знайшли гідну працю. Українські діти пішли до школи. При можливості, щоб вчилися українською мовою. За останні півтора року відкрито 4 українських школи у Литві, де діти мають можливість навчатися за шкільною програмою своєї батьківщини. Ввечері 27 вересня глава церкви відвідав український центр у Вільнюсі. Цей простір, що знаходиться на вулиці Тараса Шевченка, більше року працює під патронатом перших леді України та Литви. Дружина президента Литви Діана Наусєдіне прибула особисто, щоб поспілкуватися із блаженнішим Святославом. На зустрічі був присутній також посол України в Литві Петро Бешта. Гості мали нагоду оглянути фотовиставку про життя українських біженців, а також обговорити освітні ініціативи для українських дітей. І це є така вербиця. Як верниця спільної молитви. На завершення перша леді і глава Української греко-католицької церкви обмінялися символічними подарунками. Зустріч в українському центрі продовжилася спілкуванням із головами українських громад та директорами шкіл, що функціонують в Литві для українських дітей. З серпня 2022 року у нас були дуже великі запити на навчання дітей за українською програмою в п'ятиденній школі, як сказала пані Вікторія. Ми мали приміщення Вільнюс колегії. Його доводили до пуття, робили ремонти для того, щоб отримати гігієнічний паспорт. Але паралельно в місті Клайпеда також зібралася батьківська громада, яка також хотіла вчити дітей за українською програмою 5 днів. І таким чином уже з вересня місяця відкрилася української школи 2 відділення. Одне в Вільнюсі, а одне в Клайпеді. На сьогодні загалом міжнародна українська школа налічує близько 2,5 тисяч учнів. І ці учні знаходяться в 4 різних локаціях. І викладачі є з України, українські? Всі викладачі у нас з України. Це всі викладачі-біженці. Угу. Більша частина, 95% біженців. Предстоятель Української греко-католицької церкви щиро подякував усім тим, хто взяв на себе відповідальність організовувати шкільну освіту для українських дітей у Литві. І закликав не розгубити мовне і культурне багатство, яке сьогодні є дуже потужною зброєю. Благаю вас, не втратьте свого. Я знаю, що дуже багато українців навчилися розмовляти українською мовою в українських громадах за кордоном, там, де вони тепер вимушено знайшлися. Це дивне Боже провидіння. Не розтратьте того скарбу національної культури. Ми, як церква, готові вам допомагати, щоб ви лишилися християнами, добрими людьми, багатими, свідомими українцями. Бо це історія наших українських діаспор, поселень. Завжди, де громада наша творилася, виникала церква і школа. Ці дві інституції, які завжди йшли разом у парі. Я думаю, що громада, українська громада, нова, новітня громада наша в Литві піде тою самою дорогою. І ми будемо разом співпрацювати. Не полишуться діти закоханих мрій, як тебе не любити, Києве мій. З
Зустріч завершилася мистецьким подарунком у виконанні викладачів Міжнародної української школи та української акторки і волонтерки Олени Ластівки, що знайшла прихисток у литовському місті Шауляй і виступає у місцевому драматичному театрі. Зараз ключова подія усього візиту – архірейська божественна літургія в монастирі отців Весельян в храмі Пресвятої Трійці, в місці, де служив сам святий священомученик Йосафат. Блаженніший наш патріарше Святославе, щиро вітаємо вас у нашому храмі Пресвятої Трійці отців Весельян у Вільнюсі, серед високого шановного духовенства та мирян, які прибули з різних країн Балтії. Найсвяченіше подив наш духовний бал. Сьогодні вільнівська земля нас радує вітати і духовний поклон щиро зустрічати. У цей тривожний та непростий час вільнівські вільнівці. Дуже дивно вас бачити. Господи, споглянь з неба і подивись, і навідайся в ці виноградник, що його насладила правиця Твоя, Господи. І нехай буде рука Твоя на сині чоловічому, якого Ти для себе укріпи. Святкуючи цей ювілейний рік, 400-ліття святості святого Йосафата, блаженніший Святослав очолив торжественну літургію, на якій були присутні місцеві римокатолицькі також ієрархи, численні вірні з Литви, Латвії та Естонії. І оце святкування, воно має дуже важливе значення у Литві, тому що святий Йосафат Кунцевич у Вільнюському монастирі прожив 13 своїх років. Від кандидатури або від послушництва аж виростає до настоятеля. Навіть сейм Литви, тобто уряд, правління Литви, розуміючи важність історичної постаті святого Йосафата, проголосила рік святого Йосафата на державному рівні, тому відбувалося багато заходів. Батьків ви є діти. Дбаєте про те, що ви зберігали свою культуру, свою традицію, горнетесь до своєї церкви, передаєте вашу культурну, мовну, християнську спадщину вашим дітям. Дякую вам за те, що навіть в чужій країні ви говорите по-українськи, особливо зі своїми дітьми, чите їх, справді тих глибоких справжніх істин, за яких сьогодні українці в Україні віддають своє життя. Вітання вам, вашої рідної землі. Нехай Господь Бог вас благословить, а в один день я всіх вас чекаю вдома. У Патріаршому соборі Господі Христового у Києві знайте, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться, бо має таких синів і дочок, які готові за неї, за те найсвятіше, пожертвувати собою, своїм життям, задля свободи
своїх дітей і вільних незалежних держав. Господи, Вседержителю Боже, отців наших, що колись у Старому Завіті, подобизно херовим з дерева і золота, шиття в скині, свідоцтва учинити повелі. В рамках святкування 400-літнього ювілею святого Йосафата блаженніший Святослав відкрив та освятив барельєф погруддя святого Йосафата на фасаді храму Пресвятої Трійці у Вільнюсі. Створений на основі давніх гравюр, але оживлений скульпторами Олесом Сидоруком та Борисом Криловим. Меценатом цього проєкту став Робертас Габалас, литовець, який дуже шанує пам'ять Константина Острозького, з яким також пов'язаний цей храм. Але до нього також долучилися і ми, отці Василяни, які допомагали у формуванні концепції цього барельєфу, і також, звичайно, місцеві професори Вільнюсського університету – це Генуті Кіркені. Зараз поспілкуємося з пані Оленою, яка є також прихожанкою храму у Вільнюсі. Тут проживає. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Розкажіть, будь ласка, як довго є тут у Литві і що для вас означає це сьогоднішнє свято? У Литві вже цього року було 3 роки, як тут мешкаю, працюю. Багато чого при храмі робиться, діє недільна школа. Ми з громадою намагаємося всіми силами долучитися до розвитку храму, до виховання дітей. І сьогоднішній день надзвичайно важливий для нас. Цей душпастирський візит, він, знаєте, тримає на силах, він окрилює кожну людину. Дякувати Богу, що ми дочекалися, що приїхав наш блаженніший Святослав до нас з візитом. Дякуємо так само нашим литовським братам і сестрам. Дякуємо. Скажіть, а як змінилося життя парафії від початку повномасштабної війни? Приїхало надзвичайно багато людей, знаєте, і тут, скажімо так, це було досить спонтанно, не були готові, скажімо так, до того всього, але швидко зорієнтувалися. Тобто тут при церкві надавався і притулок біженцям, і гуманітарна допомога. Ми відчували ту підтримку, знаєте, хто вже тут жив скоріше, так ми все робили для комфорту тих людей, які приїхали. Життя надзвичайно змінилося, тобто громада стала більшою, діток стало набагато більше. І дійсно, знаєте, в цей момент розумієш, що реально наших людей дуже багато. І потрібно працювати, трудитися і долучатися до спільного блага. Восьмого вересня в музеї сакральної спадщини у Вільнюсі відбулося відкриття виставки «Щоб усі були одно». Виставка розкриває особу святого священомученика Йосафата в історичному контексті його життя і презентує спадщину унійної церкви в Литві. Колекцію літургійних рис східного обряду, давні антимінци, портрети греко-католицьких єпископів, перші зображення святого Йосафата у стародруках, документи з канонізації, реліквії для мощей. Спільно із Міністерством культури Литви та архієпархією Вільнюса партнером виставки виступили Український католицький університет та Національний музей у Львові. Збірка Національного музею в Львові представлена на нинішній виставці 26 предметами. Здебільшого це твори іконопису, твори графіки, окремі твори із фонду рукописів та стародруків, які є найбільші в Національному музеї в Львові. Так само ми надали 2 медальки у матеріалі латуні, які теж зображають двосторонню образ святого Йосафата Кунцевича. І властиво наша збірка, яка має невеличку таку портретну галерею Йосафата Кунцевича, стала основою для того, щоб представити, як саме був зображений Йосафат. Звичайно, що це є
полотна пізнішого часу. Це не Яків Суша, який вперше представив нам у своїй праці саме портретне зображення, але ця колекція є дуже гарною. Передусім хочу звернути увагу на один із щільних таких експонатів цієї виставки. Це є святий Йосифат Концевич, роботи відомої малярки, іконописиці Софії Налипинської-Бойчук, яка була дружиною нашого відомого Михайла Бойчука, і яка спільно з ним була однією із учасниць школи мистецтв, яку Бойчук створив, ще перебуваючи у Парижі. І знаємо, що після він був одним із професорів, одним із деканів Українського університету в Києві, який постав 1917 року. Але доля бойчуків була доволі трагічна, тому що практично усіх їх в певний спосіб радянська влада знищувала і викорінювала. І властиво, що роботи тих митців, яких ми відносимо до школи Бойчука, на сьогодні є ну просто таким раритетом в українському мистецтві. Живе телебачення єднає молитва, євангелізація, служіння. У будні та свята єднаємо вірних, щоб молитись за Україну разом. Показуємо життя церкви і людей, що її творять по всьому світу. Вивчаємо Божі заповіді. Дізнаємося про найважливіші події із життя церкви. Обговорюємо важливі суспільні та релігійні теми разом. Підписуйтеся на наші ресурси в соцмережах, коментуйте відео, поширюйте християнський контент. Також ви можете підтримати нас фінансово. Живе телебачення єднає. 10 років разом.